Знімальна група відчула всі принади зимових доріг на Воловеччині, прямуючи на чергову зйомку з районного центру до Жденіїва. Це дорога між селами Верхні Ворота та Нижні Ворота. Як ви бачите, шлях настільки розчищений, що можуть спокійно їхати дві автівки. В найбільш небезпечних місцях навіть підсипано. Питаємо водіїв про стан доріг. Дороги не розчищені, дороги погані, якщо можна, щоб машини проходили, тому що обледеніли, черкаємо дном, нищиться машина. Там добре, нормально їхати, тут може така погана дорога, а далі добре. Траса Київ-Чоп чиста. Повертаємо на підполозі і вже за кількасот метрів асфальтобетонного покриття не видно. Лише ожеледиця та сніг. А у селі Жденіїво взагалі не шлях, а місиво. Дорога, не бачите, як їхати? У нас адміністрація лише гроші получає, а дорога не треба чистити. І все вже краще, все вже прочистили два дні тому. Але в день розтоплюється, робиться пересип, а уверх туди їхати до Росток. Там взагалі не можна проїхати. Автобуси їздять, всі буксують, машини їздять, буксують. Кажуть, що люди роблять краще, а що вони роблять? Дивіться, але машина їде, як має об'їхати? Чистити. Треба почистити, бо такий... Бо підсиплеться буде така каша, як тут. Тамтешні кажуть, громадський транспорт їздить, у тому числі й шкільні автобуси. Ходить, машини ходять, от бачите, як ходять. Почти кожна ситуація майже щогодинно аварійна. Нашу ці траси обслуговує філія Воловецька Свалявського автодору, яка фінансується обласним, вона як підрядчиком є. Ну, наскільки відомо, Сваляво на наш район взагалі не виділило жодної копійки на паливно-мастивні матеріали. Техніка 70-х років у нас використовується. Взагалі ми не готові до приймати до таких зим. Місцеві стали заручниками такої ситуації. Адже район, до якого відносяться 26 населених пунктів, дотаційний. І грошей на подолання снігової негоди у бюджеті не вистачає. Всюди доступ до населених пунктів є, все. Одно, щоб було так, от під час цього снігопаду, щоб був 13, 14 і 15 січня. Хочу сказати, що і служба автомобільних доріг, вірніше їх структурний підрозділ, що знаходиться у нас на території району, спрацювали нормально. Спрацювали і велике щире спасибі МНСникам оперативно вирішували ті питання, які виникали, тобто допомога транспорту і території нашого району – це фактично 6 привалів. А дільниця знаходиться у Сваляві. Так я думаю, що краще б було лишити тут дільницю. Більше людей, більше техніки і так далі. Бо коли у Сваляві паде дощ, то в нас паде сніг. Очільник райради радить дорожникам оптимізувати і транспортні витрати, і матеріально-технічне забезпечення. Якщо вже йде забезпечення паливно-мастильними, так якось вирішувати питання, не забирати, і вони їдуть, півдня вбиває, йдуть в Мукачево, получають соляру чи бензин, везуть її сюди, і потім, ну так, дайте талони, є дві заправки в Нижній Город, будь ласка, заправляйтеся на які хочете. Варто сподіватися, поради візьмуть на озброєння, і вже наступні снігопади не спричинять транспортного колапсу.